Друзі, тяжке ДТП з потерпілими на Виборгській 17-19. Мазда і мотороллер. Попередньо водій мотороллера доставки Glovo не пропустив Мазду. Пілот у критичному стані. Терміново госпіталізований. За його життя борються лікарі. Он їхав этот под... Ну, вот, ребята, знак стоп, который проигнорировал мотороллер, и, к сожалению, на перекрестке произошло столкновение довольно сильно с автомобилем Mazda. Шановні друзі, тяжке ДТП з потерпілими у Києві на вулиці Виборгська, 17/19, на перехресті. Попередньо водій мотороллера Glovo проігнорував знак «Стоп», проїхав прямо і допустив зіткнення з автомобілем Mazda черкаської реєстрації, котра рухалася по головній дорозі, внаслідок чого злетів шолом. Мотороліст, хлопець-пілот, отримав дуже тяжкі травми, тяжку травму голови і без тями був терміново госпіталізований лікарями швидкої. Зараз за його життя борються лікарі. На місці, ви бачите, працює поліція Шевченківського району і працює також оперативна слідча група. Присилайте, будь ласка, фото, відео. Дуже дякую всім, хто допомагає тваринам. І запишіть наш номер Viber Telegram 0937713333. Також трансляція буде на нашому каналі в Ютубі, в Фейсбуці і в Інстаграмі. Всім бажаю вдалого дня, цінуйте життя. Ваш Влад Антонов.